Вітаю. Трішки може бути фоновий шум, це генератори працюють, і ми вже з вами, напевне, звикли до них. Я, перш ніж до вас іти, в себе в телеграм-каналі поставив відео «Мужики наші біля ЦНАПів, чоловіки». Товчуться всі, знаєте, зареєструватися хочуть, оновити дані, і таке по всій країні. Тут виникає питання, чому вони не користуються Резерв Плюс? Бояться, що щось там буде, де їх якось там. Я, коли ще Резерва Плюс не було, а тільки розмови про нього було, давав інтерв'ю на одному з каналів і сказав, що ви все одно встановите Резерв Плюс, рано чи пізно ви все одно оновите дані. І я хочу це відео присвятити тому, як нас з вами нагинають. От ми з вами проходимо всі стадії, від оці всі психологічні стадії, від повного тотального заперечення до прийняття. І так в усіх моментах. І я думаю, що наша влада вже зрозуміла, що нас можна нагнути в усьому. Нам можна впровадити закони, які Януковичу і не снились. Давайте будемо чесними. Оті закони, диктаторські закони Януковича, та вже стільки прийнято після тих диктаторських, так званих, давайте будемо чесними, диктаторських законів, що ті диктаторські закони – це якийсь пиль на роялі, це якась дитяча гра насправді. Нам нав'язали нові правила гри, нам нав'язали нові правила навчання, нам нав'язали нові правила ведення бізнесу, податків, комунікації з державою, реєстрів і так далі. Громадяни, які нині перебувають за кордоном, коли вони повернуться, якщо вони повернуться, це важливе слово, якщо вони повернуться до України, вони просто не впізнають, вони будуть перший час губитися, тому що тільки треба жити в Україні для того, щоб зрозуміти, що і як змінюється. От сьогодні я ставив також в Телеграмі новину, там Міністерство освіти і науки України намагається прийняти якийсь закон, наказ, вибачаюсь, щодо повернення, там, неповернення, коротше, хочуть дітей, змусити офлайн ходити. І це все благими намірами закрито, що от да, ми не будемо онлайн, ми будемо, це не має стати трендом освіти в Україні. І все ніби правильно, знаєте. Тільки ти розумієш, що тебе десь обманюють, тебе тримають за дурачка. От просто тобі розказують якісь нібито правильні речі, але насправді в них зашита якась єзуїтська логіка. І ти проти неї не можеш ніяк, ти з нею не можеш ніяк боротися. Не можеш, тому що контраргументів немає. Ну дійсно ж, ну це потрібно захищати країну, потрібно оновлювати дані, потрібно бути на обліку, потрібно. І ти не можеш сказати, що це не потрібно, це потрібно. Але нас з вами прогинають, постійно прогинають. І ми спочатку обурюємося, ми спочатку говоримо, ні, ми це не будемо. Я пам'ятаю, як там на початку Резерв Плюс як становився, ні, то ми не будемо там і так далі. За перший тиждень мільйон уже було зареєстрованих, там зараз вже поновлювали купу народу, мобілізованих купу народу, пішли ж оновлювати, пішли в ТЦК, пішли на ВЛК, пішли і так далі, і так далі. І от ми з вами схожі інколи на людей, вибачаюсь, не на людей, на, ви бачили картинку, коли от стадо, я не буду казати кого, стадо, і отакі ворота, а навколо нема забору, є тільки ворота. І всі вони в ці ворота намагаються влізти. От є, забору немає, тобто, в принципі, ти можеш зайти туди, куди тобі треба, забору немає. Просто стоять два флажки, як ворота. І от нас оці ворота постійно заганяють. І ми зробити реально нічого не можемо. І я довго думав, як таке може бути? Ну як таке може бути? З одного боку, звісно, що влада застосовує примус. Примус, який є в неї в руках. Штрафи, погрози, медіа всяких експертів, журналістів, прокачування мозку там людям, ну і так далі. Ну в основному погрози. Штрафи, арешти, права заберемо, все ми в тебе забираємо. Чого це ви в мене маєте щось забирати? На якій підставі ви це маєте? Хто ви такі, що ви поприймали такі закони, які, що дозволяють це робити? Ну це залишимо за межами. Знаєте, якби в 2019 році сказали, що ми йдемо і ми будемо тими, які пообмежують вам купу прав, і ми будемо у вас забирати, арештовувати, забороняти,
і так далі, то ніхто б не повірив. Ніхто б не повірив. Сказали, це московський провокатор, це там прокремлівський, це людина, яка не хоче прогресу в країні і так далі. Ніхто б не повірив. Ніхто б не повірив. Так, наступити на горло громадянському суспільству, це ще треба умудритись насправді. І от коли чиновники з Європейського Союзу кажуть, що от міграція з України, тому що там обстріли, тому що там страшно, тому що світла немає, тому що насправді значна велика частина мігрувала не тому, що обстріли, не тому, що страшно, не тому, що буде холодно, а зимою буде, очевидно, дуже холодно, а тому, що держава в деяких моментах себе опозиціонує до громадянського суспільства, до громадян. Давайте не будемо це суспільство, громадянське, до громадян. І громадян ніхто нічого не запитує, чого вони хочуть, чого вони не хочуть, як вони хочуть. Ніхто не запитує. Є купка людей, які вирішили, що вони знають, як правильно, а всі інші просто в позі. Очікувачів того, а що ще придумають. І ви знаєте, це дійшло до такого масштабу, що от я записав відео, хто не бачив, подивіться, навіть вийшов лист там якогось там міністра Кабінету міністрів, ну не так суттєво, він є на каналі, я це опублікував, забронювали всіх працівників грантових організацій. Там перелік такий, там 154 чи що пункта грантових організацій. Чим вони займаються, невідомо. Яка їх роль, невідомо. Звідки вони всі взялись, невідомо. Хто там, невідомо. Туди можна запихнути кого завгодно і що завгодно. І в результаті виходить так, що є якісь організації, які вивчають наше суспільство. Причому написано, що це важливо, критично важливо для економіки, з чого я роблю висновок. Що або людина, яка підписала такий наказ, балбес, або людина знає, що саме критично вивчають ці організації. І у мене таке питання: можливо, вони вивчають нашу психологію, можливо, вони вивчають, як на нас можна вплинути, можливо, вони вивчають, як з нас зробити оце стадо, яке так чи інакше прийме все абсолютно, що нам надівають на голову. Я не знаю, коли це закінчиться. Я не знаю, як це зупинити. Але чиновники перебрали на себе абсолютно моральний пріоритет. Вони звинуватили всіх громадян в тому, що вони ухилянти. Вони звинуватили в тих, що люди якісь не такі, якщо вони щось не те говорять, якщо вони якось не так коментують, якщо вони щось не те дивляться, не те читають. Тобто людей всіх скопом, гамузом звинуватили в тому, що вони якісь не такі. І отут виникає питання: а хто ви такі, що ви взяли на себе право звинувачувати народ? Хто вам дав на це право? Обирали за іншими гаслами, обирали за іншими обіцянками. Вони всі не реалізували ці обіцянки, реалізувалося все навпаки. Народ героїчно вистояв війну, народ і вистоює, народ нікого не звинувачує. Але народ просить, я теж народ просить не звинувачувати людей і не підозрювати в тому, що кожен, хто ходить Україною, такий дивиться, як би його продати Україну подорожче. Це нагадує мені 17 днів весни, хто не бачив, там є діалог Штірліца і генерала Вермахту. І там генерал Вермахту й каже, що один збісившийся, ну він мав на увазі Адольфа Гітлера, вирішив, що ми всі таки думаємо, як би продати Германію. І тільки він один думає, як би всіх врятувати. Мені б не хотілося, щоб хтось із чиновників вирішив, що він єдиний патріот, що він єдиний знає, як треба. А всіх інших можна звинуватити і всіх інших нагнути. Так не можна. Так не можна. Так перемоги не здобуваються. Так єдність не формується. Вже навіть слово єдність куди зникло, помітили? Було єдність, ми там тримаємося. Де єдність ділась? Де вона ділась? Чиновники зараз окремо, грантоєди окремо, всі заброньовані. Чиновники категорії А заброньовані, чиновники категорії Б там на 50 чи на скільки відсотків заброньовані. Всі дітки чиновники, я спостерігаю за деякими чиновниками, знаєте, діток уже своїх пихають там, які вони там, у них талановиті вже в усіх органах. Що це таке? Що це таке? Як це так? І оці всі дітки, вони всі в спецсуперорганізаціях, вони всі мегаталановиті в кавичках. Вони всі абсолютно в оцих фондах, грантах і так далі. Таке відчуття, що мене оточують реально якісь люди, які отримують завдання десь, я не знаю,
Раніше за Порєбрика отримували, тепер за океану десь хтось отримає. А де український інтерес? Де український інтерес? І от я, наприклад, я завжди був за європейський вибір. Ну я бачу, що замість європейського вибору мені запропонували рух в невідомому напрямку. Це точно як у самурая. У самурая є цілі. У самурая є путь. Так я хочу ціль, я хочу мету, я не хочу безкінечний шлях кудись, в нікуди. Причому, що ці чиновники, вони самі не знають, куди вони ведуть. І більше того, от вони ведуть зараз в одну сторону, завтра, післязавтра, все одно ж вибори рано чи пізно будуть. Прийдуть нові люди і будуть вести країну в іншу сторону. І оце безкінечне шарахання. Тому я думаю, що люди, які кудись ведуть, вони усвідомлюють чудово, що вони туди не зможуть довести країну. І тому це тут виникає питання мотивації і питання того, чим ангажовані ці люди, що впливає на їх дії, і чому вони вирішили, що потрібно країну всю вкинути в якусь таку, знаєте, форму винуватості. У нас ще презумпцію винуватості ніхто не скасовував. І чому нас потрібно звинувачувати? Причому, ще раз повторю, нас звинувачують чиновники категорії А, які всі заброньовані, частина чиновників категорії Б, половина з них заброньована, журналісти, які заброньовані, ну ті, хто звинувачують, ті точно заброньовані. Журналісти, які бронь втрачають, вони швидко десь за кордон і там починають слюні пускати, що от вони з сином своїм будуть рости. Вон там один колишній партнер Володимира Олександровича, от у нього там вже російською мовою в Інстаграмі, то українською вів, переїхав тільки в Сполучені Штати Америки. Так запросіть його екстрадицію, поверніть його сюди. Слабо? Поверніть його назад. І ось це звинувачення українського народу лунає від тих, хто заброньований. А до цього ще підключились всякі грантоєди, там сорося ми їх називаємо і так далі. Оці люди, які невідомо звідки, невідомо, які їм команди дають. Я знаю багатьох із них. Це просто, друзі, ну це ось є отака дорога, от є от методичка, от там написано, от мені подобається це слово методичка. Вони самі його внесли. Методичка з Запорєбрика. Так у них теж є методички. Отак. Отак і не ліво, не вправо. Я на одному заході був і звернувся до людей, там кажу, давайте там ми там співпрацю, а тебе не чують. На тебе дивляться отак, як на ідіота. І я зрозумів. Вони просто повинні були зібрати людей, вони повинні були пофоткати, що вони це зробили, вони вплинули на суспільство, вони розкидали матеріал. А коли ще вони підв'язані під владу, тоді ще це стає і елементом обов'язковим до виконання. Ну, от уявляєте собі, якщо вам там з пошти Кабінету міністрів приходить якась вказівка, щось робити. І ти робиш, ну, тому що є ієрархія влади. І ось це дуже дивна ситуація. Дуже дивна ситуація. Заброньовані люди, заброньовані, звинувачують незаброньованих в тому, що вони якісь не такі. І прогинають оцих незаброньованих. Роблять все для того, щоб оці незаброньовані, і ще раз повторюю, йшли в оцей проміжок, який нібито вхід, хоча нема забору. Але всі як стадо в один вхід. І це продовжується, це безкінечно продовжується. Продовжується, продовжується і продовжується. Тому ми будемо стояти і біля ЦНАПів, і резерви встановлювати. І все наступне, що нам будуть пропонувати, ми будемо все виконувати. Тому що у заброньованих, на мою точку зору, немає у багатьох честі, совісті і гідності. Розуміння того, в якому стані знаходяться незаброньовані громадяни. А їх якраз отих незаброньованих. Ото і є відсотків 75, не хочу казати цифру 73, а то й 95 оцих незаброньованих. І оці 5% чи 10 чомусь вирішили, що вони більш чесні, що вони більш патріоти, вони вишиванки одягають, вони патріотичних пісень співають, вони розказують як треба, вони їздять по закордонам, вони знають гарні слова. У них абсолютно беззаперечна логіка. Пам'ятаєте, був фільм «Я робот», і там був робот Сані, який боровся з Вікі, штучним інтелектом, яка вирішила, що вона краще знає за людей. І тому вона встановила диктатуру, обмежила людей. Пам'ятаєте, фільм був? І оцей Сані, який намагався протистояти Вікі, він біжить по коридору, а оце Віки у вигляді моніторів, вона в нього питає, тобі не зрозуміла моя логіка? А він каже, зрозуміла, логіка зрозуміла. І він зупиняється і каже,
але вона якась бездушна. Так от, ось це, мені здається, нині можна застосувати до сучасної України, як держави. До держави, саме як до держави, не до країни, не плутайте, не до людей, звичайно, не до цієї групи незаброньованих, а до цієї заброньованої групи. Логіка беззаперечна, але якась вона бездушна, ця логіка. Телеграм, Ютуб, Тікток, підписуйтесь. У нас вже більше мільйона і буде більше. І ми маємо з вами якось дістатися до того, щоб у нас була і логіка, і душа. Бо логіка без душі – це шлях в нікуди. А ми з вами не самураї. У нас має бути ціль, а не просто шлях в нікуди.